Бродівський об'єднаний районний військовий комісаріат продовжує відбір кандидатів на військову службу за контрактом у військові частини територіальної оборони А0284 міста Львів, у військову частину А0998 міста Яворів та інші військові частини Збройних сил України. На військову службу за контрактом осіб рядового, сержантського, старшинського і офіцерського складу приймаються громадяни призовного віку, які мають вищу професійно-технічну або повну загальну середню освіту і не проходили строку військову службу віком від 18 до 40 років. Військовослужбовці, які закінчили вищі військові навчальні заклади та яким присвоєно військове звання офіцерського складу, офіцери запасу, які не досягли граничного віку перебування на військовій службі, військовослужбовців, які прибули для проходження військової служби до Збройних сил України з інших військових формувань. Мотиваційні чинники проходження військової служби за контрактом. Перше – це грошове забезпечення для військовослужбовців військово-морських сил, високомобільних десантних військ, частини спецпризначення, льотному та інженерно-технічному складу авіації підвищено у 2 рази. І з 1 липня також підвищено на 100%. Забезпечено і соціально-побутовими гарантіями. Отримання житла за рахунок держави, отримання освіти в інших вищих навчальних закладах без відриву від проходження військової служби, заочне навчання за рахунок держави, починаючи з 2-го контракту у вищих військових навчальних закладах під час проходження військової служби для отримання цивільної вищої освіти за освітньо-кваліфікаційним рівнем бакалавр. Безкоштовні обіди у робочі дні або за бажанням грошова компенсація у розмірі вартості набору продуктів на приготування обіду. Під час виконання заходів навчально-бойової підготовки у таборах та навчальних центрах забезпечено триразовим харчуванням за рахунок держави. Щорічна відпустка із забезпеченням грошового матеріального забезпечення та грошової допомоги на оздоровлення у розмірі місячного грошового забезпечення. Нормований розпорядок дня та регламент службового часу з 2 вихідними днями на тиждень. Безоплатна кваліфікаційна медична допомога у військово-медичних закладах охорони здоров'я та членів їх сімей. Санаторно-курортне лікування та відпочинок у санаторіях, будинках відпочинку, пансіонатах і на туристичних базах Міністерства оборони України, але не більше 1 разу на рік. Речове забезпечення – 32 найменування речового майна у відповідності до визначених норм. Мовна підготовка з вивчення іноземної мови та фахова підготовка за рахунок держави у навчальних центрах та вищих військових навчальних закладах України і за кордоном. Участь у складі національних миротворчих контингентів та миротворчих місіях. Можливість отримання первинного офіцерського звання військовослужбовцями сержантського, старшинського складу, які мають вищу освіту. З питань відбору на військову службу за контрактом можна звернутися у Бродівський об'єднаний районний військовий комісаріат за адресою: місто Броди, вулиця 22 січня, 16. Телефон для довідок 421 70 421 70.